Це Євангеліє, датоване 17 століттям. У фонд краєзнавчого музею Закарпаття потрапив стародрук ще в середині 19 століття. Згодом його передали на реставрацію. 35 років фахівці відновлювали рукопис, і днями він знову повернувся до Ужгорода. Потрапила вже в дуже поганому стані. Була значна втрата, от ми можемо бачити букв, і також були втрачені краї сторінок. У рукописі збереглося 40 сторінок, а скільки було – невідомо. Старий витвір можна буде побачити науковцям в краєзнавчому музеї Ужгорода, але він не буде в широкому доступі. Ми можемо побачити, які були значні втрати букв, тобто вони були повністю виїжджені. І чорнилами виїжджені, так як вони використовувалися саме кислотні, і книжковим жуком. Також були втрачені значні частини отут от кутиків, і ми можемо бачити, як вони долиті на даний момент. Таких книг тут чимало. Музей має колекцію з 14 по 17 століття, такі як Королівське Євангеліє, Острозька Біблія та Руська Біблія. Були у нас фахівці для проведення огляду наших фондів тут. Вони згідно листа проводили тут певний ряд робіт. Ну і саме сказали, що готові вже нам віддати нашу книгу, яку реставрували. Тому під час їхнього робочого візиту ця книга сюди була доставлена. І заступник генерального директора науково-дослідного центру Тетяна Бичко нам передала оцю книгу. В замку сподіваються відновити якомога більше старовинних рукописів, щоб історія була не лише в пам'яті, а й наяву.